Корупціонери гальму у розвитку держави. Президент України говорить, чиновники будь-якого рангу повинні відповідати перед законом, не дивлячись на те, в якій вони партії. Хочу вкотре підкреслити. Я буду приймати жорсткі рішення щодо чиновників незалежно від їхнього політичного забарвлення, які зловживали повноваженнями і владою і в особистих інтересах. Найближчим часом ми плануємо встановити надійні законодавчі бар'єри для запобігання конфлікту інтересів для чиновників та підвищити відповідальність за порушення вимог законодавства з питань надання адміністративних послуг. В той же час Олександрійський міський голова Степан Цапюк вважає, що протокол про вчинення ним корупційного діяння це лише політика. Причому на нещодавній сесії і мер, і його перша помічниця намагались відверто тиснути на представника міської прокуратури. До речі, саме міська прокуратура є стороною звинувачення в судовому процесі проти мера Олександрії. Головна претензія до Степана Цапюка зі сторони правоохоронців невиконання вимог антикорупційного законодавства, саме у площині конфлікту інтересів. Судовий процес проти Олександрійського міського голови продовжиться 6 жовтня. Тоді ми, можливо, і дізнаємось вердикт суду щодо діяльності чи діянь мера Олександрії.